Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Пане Любомире, ви були на засіданні. Розкажіть, як все відбувалося, поділіться думками, що спостерігали, на що, можливо, звернули увагу. Ну, то, що я побачив на засіданні, на мою думку, це намагання підмінити саме засідання про зміну запобіжного заходу на засідання, де би розглядалася справа, винуватий підозрюваний чи не винуватий. Його адвокат постійно намагався акцентувати на якійсь частині доказів, доводячи, що ці докази є недостатніми. Там навіть суд робив йому зауваження, що мова йде не про це, мова йде про зміну запобіжного заходу. Ми бачимо, ну, в принципі, достатньо грамотну роботу адвокатів, адвокат, який, на мою думку, намагається трохи змістити фокус з розгляду справи по зміні запобіжного заходу на такі вкиди, мовляв, немає жодних доказів, це був не він і так далі. Але зрештою суд прийняв рішення залишити запобіжний захід без змін, тобто тримання під вартою. Що дивно, що сам підзахисний, по суті, не давав ніяких розлогих пояснень, не говорив, як і в принципі на попередньому засіданні, він не говорив чітко своєї позиції стосовно причетності його до вбивства Ірини Фаріон. Те, що він сказав на самому першому засіданні, от і все. Натомість сам адвокат намагався витягувати якісь неточності з його, ну, на його думку, з матеріалів слідства. Ну і зрештою доказувати, що він там не вчиняв цього злочину. Чи спілкувалися ви після засідання із Софією, донькою Ірини Дмитрівни, що вона говорила про підсумок? Та, спілкувався. Ну, ви ж теж повинні розуміти, вона не володіє матеріалами слідства в повному обсязі. Рішенням суду вона задоволена, оскільки, ну, тут потрібно розуміти одну важливу річ. Ті докази, які надала поліція, вони насправді є достатніми і дуже обґрунтованими. По суті, немає жодного алібі, що він робив у Львові, що він робив біля будинку Ірини Фаріон, там стосовно покупки тих всіх речей, на яких були зафіксовані. І зрештою його пояснення, які, ну, він толком не говорить, що він там цього до того злочину не причетний. Він сказав якусь одну загальну фразу і більше нічого не говорить. Тобто цих доказів з точки зору слідства є достатньо, щоб тримати його під вартою. Можливо, ми не бачимо повної картини в плані того, можливо, там ще хтось був. Можливо, там не одна людина була. Але, по суті, причетність підозрюваного до скоєння цього злочину, ну, на думку слідства, то, в принципі, мені здається, що вона є очевидна. Звичайно, що слідство буде тривати, і там можливі різні додаткові обставини, які нам пояснять більш чіткіше, що відбувалося. Але станом на зараз і по поведінці самого підозрюваного, ну і загалом по веденню цієї справи, виглядає повністю причетність підозрюваного до вчинення цього злочину.
Ми показували нашим глядачам, як батько підозрюваного спілкувався із журналістами. Він там розповідав, зокрема, про те, що володіє українською, але їхня сім'я російськомовна. І взагалі от його цитата, він сказав про те, що «я не вбачаю, що мова – це має бути признаком чогось поганого чи доброго». А що ви думаєте про таку його позицію? От чи свідчить для вас це про щось, пане Любомир, на вашу особисту думку? Ну, очевидно, він сказав те, що він думає. На жаль, багато хто ще й досі вважає, що мова не має значення. Я переконаний, що мова має ключове значення в побудові держави. Зрештою, ніхто мудріше, чим римлянин, не сказав, які говорили, що чия мова, того влада. Тому мені здається, що ситуація з українською мовою в Україні є абсолютно очевидним і доконаним фактом. Це одним з ключових моментів побудови української України, незалежної від Росії, від загалом від всього світу держав. Тому мені здається, зараз значно більше людей зрозуміло значення і важливість української мови. Є ті, на жаль, хто станом на зараз ще так не вважає. Ну, що я можу сказати? Також на черговій сесії Івано-Франківської міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування вулиці Гвардійської на честь Ірини Фаріон. А раніше ваша фракція також виступала з ініціативою про такий подібний крок у Львові. Чи є зрушення у цьому питанні, пане Любомире? Чи є вже варіанти, яку з вулиць міста можуть перейменувати на честь Ірини Фаріон? Є декілька варіантів, але поки що говорити передчасно, тому що для того, щоб ці варіанти, для того, щоб публічно озвучувати варіанти, потрібно провести консультації з родиною, зокрема з донькою Софією. Тільки після того будуть публічні повідомлення стосовно вулиці, яка буде перейменована. Але робота в тому напрямку ведеться, і думаю, що найближчим часом ми озвучимо позицію стосовно того, яка вулиця в Львові має бути названа в честь Ірини Дмитрівни. І чи це буде тільки вулиця?